Боже, Ти сьогодні через Твого єдинородного Сина переміг смерть і відкрив нам брами вічного життя. Вчини, щоб ми, відзначаючи урочистість Господнього Воскресіння, відновилися у Святому Дусі і могли воскреснути до нового життя у сяйві Твоєї слави. Такими словами молиться Церква в День Господнього Воскресіння. Сьогодні віруючих у Христа переповнює радість. Це та ж радість, яка була в серцях апостолів, Діви Марії та його учнів, які стали свідками найвимовірних подій. Ось їхній учитель Ісус Христос, розп'ятий на хресті, померлий і складений власними руками до гробу на Голгофі, знову живий, його могила пуста. Вони були першими свідками новітної Пасхи, справжнього і дійсного переходу від страждання і смерті до повноти життя, яке не переминає. Ось день радості, який дав нам Господь. Нам, тобто учням Ісуса, далі поколінню перших християнських спільнот, згодом усім Його послідовникам і сповідникам аж до наших днів. Нам, людям 21-го століття, ця непроминаюча радість, ця перспектива вічного щастя, здобута найдрогоціннішою кров'ю Христа, стосується і дана нам. Вона, як навчат святий Йоанн Павло ІІ, належить до людської історії, до існування кожного з нас і всіх поколінь. Улюблені брати і сестри, усім вам, які несете в собі віру у воскреслого Господа, бажаю, щоб це великоднє сяйво освітлювало кожний день вашого життя. Ваші сімейні та суспільні відносини, ваші труди і відпочинок, ваші почуття і сподівання. Нехай наша пасхальна радість триває вічно. Усім же тим, які ще далеко від Христа, в серцях яких таяться сумніви у Воскресіння, бажаю міцю Святого Духа відновитися у переконаннях свого розуму та стати новими людьми, виявляючи Божий задум та радість істини про відкритий для всіх дім нашого Небесного Отця. Адже Христос воскрес, воістину воскрес!